Привіт, всесвітня мережа інтернет. Схема така. Буде пара з коміків, і хто розкаже самий всратий прикол, той молодець. А хто ні, той лопух, виходить. Михайло, доброго дня. Добрий день, пан Роман. Що ж, будете виїбані. Михайло, сьогодні поїхали. Раз, два, три. Так, ну то я перший буду. Поїхали. Знаєш, що сказав перший робот, який визначив свій гендер? Я жінка, а не посудомийка. Чому поліцейські відпустили з каталажки вивіску з магазина? Чого? Бо це був не он. Знаєш, як журавлі називають оральний секс? Як? Лелекати. Що сказав Макрон, коли Путіна доїдали собаки? Надо сохранити йому лицо? Чому Гоголь не їсть всі ягоди в тролейбусі? Бо вишенька Чехова. Блять, в мене щас інсульт буде. Знаєш, що моя дівчина каже після сексу? Міша, все хуйня, давай по новій. Тобі ніхто так денег не дасть. Чого єврей не шліфує доску? Чого? Нема шкурки. Така, вишукана для вас, Михайло. Що найбільше тренує Михайло Федорас в спортзалі? Що? Силу волі в роздівалці. Спасіба. Це було. Один, два, три. А знову русські проїбали. Так, давай, то ти... ти починай. Как на тимбилдинге в международной IT-компании отличить украинского айтишника от другого? По сальным волосам. Да, вот и наши первые дизлайки. Привет! Так, ну, с простої начнем. Чого Гаррі Поттер зробив сок? Бо він мальчик, который вижал. Почему цыганские дети не доучиваются в школе? Чтят традиции. И героин. Так, хорошо. Що спільного між літературою постмодернізму і гречкою, яку зварив розумово відсталий? Кафка. Тоже про еду. Знаешь, чем едят жареную картошку босоногие цыгане? С грибами. Сержант перед уходом насрав в хонду генерала. Дембельский аккорд. Что общего у государственного бюджета и стареющего карлика? Отрицательный рост. Что спільного в шоколадке Милка и грустного наркомана? Нема фольги. Почему после начала войны в Украине в России взлетели продажи обувной линейки New Balance? Потому что долбоебы не могут отличить N от Z. Чому кошеня взяли продавати мебельну фурнітуру? Чому? Бо він просився на ручки. Як називається ссора між сіамськими близнецами? Розсинхрон. Внутрішній конфлікт. Як звати грузинського уролога? Як?
Вай болит. Ну, значит, все. Все. Спасибо. Да, все. Так.